У цих днях відбувається тут собор нашої церкви. 50 осіб з наших різних країн, з різних кінців Франції, з Бельгії, з Нідерландів, з Швейцарії. Зустрічаються священники, монахи, монахині, мир'яни, мир'янки. І ми ділимося своїм досвідом. Ми хочемо один одного підтримати. Ми всі українці, християни, є під великим тиском тепер. Це війна в Україні, це непрості обставини в імміграції. І ми потребуємо один одного утверджувати у переконанні, що нас благословить Господь. Що ми є створені на образ і подобу Божу, що ми маємо Божу гідність, Богом дану гідність. Це, що на Майдані наш народ переживав, ми є покликані нести сюди в Європу. Ми тут зібралися, щоб думати над певним колом питань. Отже, зокрема, на цій сесії ми будемо обговорювати, ми вже обговорювали біблійний апостолят, як нам налагодити викладання Слова Божого і знання Слова Божого в нашій єпархії, і на рівні парафії, і на рівні родин, і на інтелектуальному, академічному рівні. Ми домовилися організовувати, наприклад, конференції на тему Біблії в різних містах нашої єпархії. І друга тема – це є загальний душпастирський план. Тобто, як ми організовуємо душпастирські заходи на наших парафіях, що ми пропонуємо своїм вірним, якими скарбами ми хочемо ділитися для того, щоб свідчити про Христа і щоб разом йти до спасіння. Обидві теми є дуже великими, очевидно, що це тільки початок роботи, але хотілося б, щоб кожен делегат поїхав у свою парафію з якимись конкретними інструментами, щоб ті, хто щось роблять вже і роблять добре, поділилися цим, і щоб ті, хто, можливо, раніше не мав такої нагоди чи часу, щоб вони почали це робити, і таким чином ми взаємно збагачувалися. Ми мусимо задовільнятися найменшим, як великим даром і великою можливістю, щоб робити свої речі. Ми через молитву за тих, котрим Господь поручив велику відповідальність, можемо також впливати на ситуацію. Ну, я дуже щаслива з цим собором, за те, що перші, тому що я походжу з дуже маленької парафії, мені дуже цікаво і дуже приємно помітити, що нас є кількість досить велика. Друге, з собору є то цікаве, що ми ділимося ідеями, спеціально ідеями про як має бути у нас жива парахія живим Христом. Як це ми можемо здійснити по кожній парафії від найбільшої до найменшої? І тому що ми ділимося думками, то ми вернемося до кожної парафії з деякими дуже прагматичними ідеями для своєї парафії. І цього разу то наголос є над Біблією. І хоч у мене парафія дуже маленька, нас, звичайно, так близько 20 осіб щонеділі до служби Божій, ми не приїхали тут на собор, то ми вже були взяли собі дату 13 грудня, як я ж добре пригадую, щоб читати цього року раз на місяць із добровільними парафіянами Євангелія святого Марка, так що ми цілком у темі цього синоду. І я дуже щаслива, що отець Юрій нам дає пояснення і методологію, як це здійснити. Наше Христу Богові віддаймо. Амінь.